Была ли кража? Нардепы от разных фракций требуют создать временную следственную комиссию, чтобы проверить обвинения в хищении 7,5 миллиардов гривен в адрес правительства Яценюка, которые прозвучали от отстраненного главы Госфининспекции Николая Гордиенко. Об этом рассказал нардеп Юрий Елевченко. По его словам, состав комиссии уже определили, теперь требуют у спикера Рады созвать внеочередное заседание уже в эту пятницу. На кричущість фактів, які були висловлені, адже мова йде про розкрадання на понад 7,5 мільярдів в той момент, коли уряд говорить, що не вистачає 3,5 мільярда на пенсії пенсіонерам і скорочує всі можливі соціальні пільги, видатки і заморожує мінімальні пенсії зарплати. Очевидно, що в умовах такої жахливої корупції, звинувачення в такій жахливій корупції, треба діяти дуже швидко і терміново проводити відповідні розслідування.